Долар в Україні дорожчає. На готівковому ринку в касах, банків та обмінниках найвищий курс був 14,20, але купити валюту було неможливо. На сьогоднішньому аукціоні Національний банк продавав долари в середньому по 13 гривень 96 копійок. За новими правилами, завтра банки зможуть додати до цієї суми ще 5% і продавати валюту вже за новою ціною – 14,66 максимум. Однак це не означає, що долари можна буде купити, заявив Першому національному голова правління одного з банків Сергій Мамедов. Я думаю, что завтра будут сложности также с покупкой доллара в обменных пунктах. Я так думаю. Потому что есть ожидание того, что вот-вот, какой же он будет. Но, может быть, там в понедельник уже, да, либо в пятницу по завтрашнему аукциону мы увидим другую картину. Свободное ценообразование означает, что рынок должен определить стоимость сам.